всіх наших кандидатів починається перший етап. Це тест загальних навичок, так званий GST, який почнеться 30 числа в місті Чернівці, і ми будемо щодня тестувати близько 400 людей. Це таки в нас дуже велика пропускна здатність, тому що завдячуючи нашому ОБС і місцевим вузам, ми зібрали на найбільших тестових центрів десь біля 80 комп'ютерів, тобто щодня по 5 заходів буде тестуватися 400 людей. З огляду на те, скільки ми зібрали анкет, які може бути зараз відсів по анкетах, тому що є дуже багато дублікатів, є багато анкетів, які не відповідають по віку і так далі. Я думаю, що десь за 10 днів ми маємо завершити перший етап, тобто 4 тисячі людей ми пропустимо через наш центр. Можливо, десь наприкінці, а можливо, трошки раніше, в нас почнеться вже військово-лікарняна комісія, тому я буду просити наших колег-медиків з місцевих клінік, щоб вони оперативно готували документацію для наших кандидатів. І все в нас на даний момент те, що можу повідомити. Подальші всі етапи ми будемо анонсувати. Мені буде допомагати тут Олександр Лаєвський, це наш працівник патрульної поліції з Києва. Він буде максимально тут задіяний в коруванні цього процесу, в координації. Я теж буду приїжджати, я буду сподіватися, що буду частіше приїжджати, тому що зараз на етапі тестування потрібна більша координація. Це все, що я можу повідомити. Давайте ставте питання.